Турнір з муай-тай та японського кікбоксингу К1 вже вкотре проводять у пам'ять Ігоря Головкіна, багаторазового чемпіона світу, який трагічно загинув в автокатастрофі у 2012 році. Цьогоріч, окрім курсантів та студентів Національного університету внутрішніх справ, аби визначитися, хто найкращий, зібралися понад 250 представників спортивних клубів з усіх регіонів України, зокрема з Полтавської, Запорізької, Львівської та інших областей. Кожен рік цей турнір привлекає більше уваги. Тому що всі знають, що в Харкові сильні спортсмени і об'єктивне суддійство. Турнір відбувався у різних вікових та вагових категоріях. К цим соревнованням я готуюся. Год. Соревнування я провів вже. Чотири соревнування. Я участвував два рази в Харкові, один раз в Одесі. Я ще в обласних участвував 5 разів. Кожен суперник, будь-який суперник, сильніший, слабіший, він надолужить. Спорт дуже цікавий, мені сподобалось, особливо, що він дуже мотивує, виробляє характер у людини, щоб людина завжди йшла далі, щоб вона завжди достигала своїх цілей. Для Вишу такі турніри – ще один спосіб підкреслити важливість спорту, підготовці правоохоронців та похизуватися власними спортивними надбаннями. Це такі види спорту, які показують те, на що здатні чоловіки, і можуть допомогти і майбутнім правоохоронцям в тій нелегкій праці, яка їм предстоїть при боротьбі з злочинністю. Також ці види спорту культивуються в нашому навчальному закладі. Є секційна робота, в яких секціях, яких займаються багато курсантів, студентів. У турнірі також брали участь і жінки. Традиційно їхня кількість мала у цьому контактному виді спорту. Галина Михайлова, Володимир Павлов, Вісті.